sonhos, que vão valer a vista. Thank you.
Ваня! Ваня! Луиза, полу!
Bom,
Thank you.
Ну, даже не знаю, я так не знаю,
сработать берет. Право перекрывай. Опор! Назад! Помогай!
Добре, бо дальше. Thank you.
Так, Оля, давай.
Слава, прийди до мене, я тебе дам другу, ти дай що. Ну, це вас учи. Слава, володи, не стояй. Влади! Сіли, сіли, сіли. Вони приведуть. А як ти надо дозі до батур? Що? Давай, давай. Давай, сюди, сюди. Ось тут батур. Ось тут батур, Антоха. Його! Його! Що не можна? Давай! Не дай, Стас, не дай нічого. Давай, самий!
Він був поворот. Це не був. Thank you.
проти, знаєш, вольтажі між цілічними. Спочатку той покрав, на нього, ну! Куда фол? Куда фол? Эй! Куда фол? Фол куда? Куда фол? Жорки, давай! Жорки не лез. Задрал уже. Дай поклал руку сначала. 10 раз уже. Давай, бей! Добей! Добей, добей! Не вже, не вже! Лесенька, лесенька, куда вже? А такое, на кто не сидит за шейки? Такое. Так и нет, ради бога. Мой мальчик! Бейте, Дима, все бейте. Еще это, мой хватает, у меня нет. Вот тот, не кивай, не кивай, не кивай, не кивай. Давай, Влад, давай, неси! Йо, окей! Никто не идет. Окей, Володя, ты прими, прими. Глупый. Нет. Хорошо. Нет, у меня свои. Сзади! Да, вот так. Хорош. Еще, пойду, пойду, еще, пойду, хорошо. Бей, бей. Я в тузик тряпку уже буду тони. Иван, да. О, бей. Все. Не, это почти было, я не было на линии штрафной. А вы бей, что ты пан? Что пан? Такое. Давай, давай, мальчики, давайте! А по фосту пену, ты ж пену пену, хватит пену. Сер, а? Пену лежи пену, хватит пену пену. Забывай там про пену. Давай, давай, давай. Загуба пішла. Перше, Діма! Вже на коліна вступає. Перше, Діма! Да, свої баги не наводить. Чи треба взяти, чи треба зашити? І перше. Зону! Ви ж не мішаєте. Коля, дай мені телефон, Коля, зразу! Ну дай середину! Гранати! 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 Не кидайся! Раз-два розіграв! Раз-два! Вот так! Голови скоріше! Центр, не щастя! Добре! Коля є! Отак, Коля, ти що? І є Саса! Ну, Коля! Коля! Лес! Саме! Коля, тяни, Коля, поможи! Лишіть його водки, зіграй його на воді! Влад, скільки вона вдарився вже? Зідан не в'їбаться! Чотири, ні, він без садіти на штирох, а наші 4 стрілки. Віддай тінь в зону. Ну, пом'яти, давай! Толя! Толя, бери! Толя! Толя! Ваня, дай йому! Толя, візь мене! Ваня, дай продати йому! Ваша ворота!
Шефче, де вже пас? Так навчили, знаєш, не вийдуть до кінця години, друзі, там то все. Пенальт, сменали, починайте. Алло! Коли не треба групи. Ота! Пресінь, пресінь, тур! Вже! Коля, зразу на дальню, десь бой! На м'яч у нас, раз, два! Гляв, Кирило! Кирило, поворота! Поворота! Проси! Кирило, поворота! Ворота! Він достав чорно, не спіши! Давай! Ну! До кінця, ну, до кінця, до кінця! Винос! Спіши, спіши, давай, давай, Діма, вставай! Ну чого, розбігайся! Давай, давай! Цей м'яч не треба зупиняти. Коля, тяни, Коля, тяни цю кров! Коля! Коля! Коля, тяни цю кров! Знаєш, що це? Діма, ближче, ближче до сьомого, Діма, ближче. Ближче до сьомого. Там є. Ближче, ближче, Буля. Двойнал.
Не бояться! Хорошки! Да, Керя, вот так! Страхуй! Вот я хотел друг друга упали. Кирюка, ну, душ, ты упал на меня. А что вы не угодно?